Незважаючи на сніг та ожеледицю, на центральних дорогах Тернополя проблем з рухом транспорту немає. Автошляхи розчищені від снігу, асфальт посипаний піском, кажуть водії. Проте деякими вулицями неможливо проїхати, адже про них, зазначають шофери, комунальники забули. Посипані, розчищені, але дуже слизькі. А так все нормально, їхати можна. А які найпроблемніші ділянки? Найпроблемніші ділянки центральні дороги, от центральна посипана, а оця вже ні, бачите. Окремо вулиці малі не посипані. Добре. Під'їзди до будинків, а так все нормально. Не посипано, завнир не посипано, по дворах ніде не посипано. Щодо тротуарів та прибудинкових територій, тернополяни кажуть, сніг прибирають, доріжки посипають. Проте не всюди роблять це якісно. У нас прибирають. На даний момент все забирається і розчищається. Ще такої зими просто не було. Але все приймається до уваги і працюють люди. Хто прибирає? Поки не передзвоним до них туди, то толку нема ніякого. В нас чистять, у нас будинок цей ОСББ, то в нас чистять. То проблем немає? Ні, біля нашого будинку немає. В управлінні житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міської ради повідомляють, до снігопаду готувалися заздалегідь, тому працюють у посиленому режимі. За 4 години до снігу посипали дороги піском та сіллю. Кажуть, особливу увагу приділяють тротуарам, де є високі ухили. Знову робимо повторно превентивне посипання. Тобто ми вже за 4 години до утворення ожеледі фактично все місто було пересипане спеціальною сумішю, а ухили, заїзди на зупинки громадського транспорту особливо були підсилені. Тому, коли був вже перепад температур, проблеми не виникло, фактично всі дороги текли, крім доріг, які так званих другорядних, там де приватний сектор. То ми вже досипали вже чуть пізніше, але зауважень не було. Особливу увагу в цьому утриманні вихідного дня і от зараз на понеділок це ми приділяємо саме пішохідним переходам, а також тротуарам. На обласних автошляхах проблем з рухом транспорту немає, переконують водії рейсових автобусів. Дороги розчищені та посипані на усіх напрямках. З Рівного до Тернополя добре розчистили. Тобто проблем ніяких не було. Почищено нормально. Досто почищено, посипана дорога. Тобто проблем ніяких немає? Не було рано проблем. Козова так, почищені дороги. Тобто ніяких проблем немає? Ні. То чесно говоря. Розчищені. Тобто ніяких проблем немає? Ні. Кременець, Тернопіль. Проблем з проїздом в області немає, підтверджується і в службі автомобільних доріг області. На чергуванні знаходилось біля 57 одиниць піскорозкидальної техніки, 29 навантажувачів, патрульні машини. В кожному господарстві, які можуть оперативно виїхати, подивитися, що робиться на маршруті і вживати відповідних заходів. Додатково, в зв'язку з тим, що снігу випало до 10 сантиметрів, вийшло більше 30 одиниць очисної техніки. Надалі у посиленому режимі працюватимуть лише комунальні служби Тернополя. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.